Ну що ж, продовжую робити бацинет з Хонцгугелем. Ось сам купол. Він вже проварений зсередини. Плюс я спинку таки ще підзабив трохи, щоб рівніше зробити, щоб більше було схоже на джерело. Все одно не так, як історичний наш артефакт виглядає, але я трошки виправив. Так. І заварив ось всередині. Всі шви, які у нас взагалі є на бацинеті, вони обов'язково дублюються внутрішнім швом. Зовнішній шов знімається, щоб був вигляд типу цільного шолому. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви знаєте, що цей купол зроблений з 3 частин. Половинка і сама нижня частинка. Відкориговані викрійки я викладу на Patreon. Діло в тому, що, чому я сказав відкориговані, тому що я тут декілька помилок зробив, які виправляв. І десь на виправляння у мене пішло приблизно годинку. Тобто я виправив, це все треба було порихтувати, в общем, порихтував. Ось ця робота у мене якраз зайняла 8 годин. Ну, оце те, що стоїть. Зварене, з зачисткою і так далі. Забральник. Хонцгугель. Теж проварено вже всередині. Теж тут була помилочка у забральнику. Тобто, бачите, я клин уварював. А правильна викрійка, я вважаю правильною викрійкою таку, яка просто сама складається в правильну форму. І все, треба мінімум там робити. Ну, це взагалі легко виправляється, там трикутничок вирізали, вварили, взагалі не питання. Іноді бувають інші, більш складні проблемні місця. Зараз я, перед тим як робити відпалювання, бо цей нос дуже наклепаний, дуже він, мабуть, вже трошки такий, майже як нагартований. Ну, наклепаний, дуже міцний і буде погано свердлитись. Так от, перед тим як робити відпалювання, я зроблю ці петлі. Забральник буде вішатись на купол бацинета типічним таким класичним методом, коли є зйомний механізм у вигляді петлі. Таким чином, це забрало можна буде знімати з бацинета, ставити інше забрало, або носити забрало. От. Так що зараз будемо продовжувати. Так, ось деталька для обвісу. 2 мм, 30 КГСА. Все елементарно робиться. І треба вам ще цвях мати при собі. Знаходимо приблизно середину і згибаємо. Зараз все побачите. Дуже часто ось так перекошую його. Бачите, що воно, зараз поставлю, якби ось так з'їхало. Щоб це виправити, ставимо на виступаючі частини. Ось так. Бачите, я тут ставлю і б'ю сюди. Це більш-менш паралельно пішло. Края тут не рівні, тому що будуть зрізатися ще. Головне оці сторони, щоб були паралельні. Ось ці ось. Так, і забиваємо тільки одну сторону. Прожимаємо. І ще можна ось з цієї сторони теж так само. Ось воно отаке і получилося. Бачите, тільки одна сторона повинна бути. З цією штучкою. Так, на нігті не звертайте уваги, я просто граю на гітарі. Отака форма. 2 мм. Можна так забити. Бачите, зажали в пінцель, а пінцель зажали у лещата. І тепер воно так стоїть дуже зручно. Згідно оригіналу нашого
ця система має 6 виступаючих зубців на кожній стороні. На забральнику 3 і на цій детальці теж 3. Іноді буває, що ну, ось так. 3 і 2. Саме тут зроблено 3 і 3. Тож будемо робити згідно нашого артефакту. Ділимо пополам, а потім кожну із цих частинок ділимо на 3 відрізки. Так, і одразу я зазвичай помічаю собі те, що я вирізаю. Можна поплутати і наробити собі зайвої роботи. Треба ще розуміти, що, бачите, я розмітив досить небрежно, да? Я бачу, де що нерівно, і в момент вирізання буду ще коригувати. Просто іноді буває, що ось зараз я вже можу починати робити. Якщо стояти дуже рівно, перемальовувати, за цей час іноді буває таким, що ти вже і зробив. Просто якщо ти постійно себе коригуєш, постійно перевіряєш всі нерівності в процесі роботи, тоді шансу щось провтикати менше. Хоча може якась частинка роботи виконана бути теж не ідеально рівно, але це допомагає тримати картинку, постійно в голові тримати ідею, що треба постійно перевіряти. Тоді немає таких жорстких провтиків, після яких ви перероблюєте там майже половину роботи. І не втрачається багато часу на таких от місцях, де треба просто рівненько вирізати і стояти там домальовувати, немає сенсу. Так, зараз я його поза кадром виріжу, бо камера може попортитися. Тут все просто отак, раз зайшли і ось так зайшли. А в цих місцях робляться там раз, два надрізи і потім по косі так вибираєте. А потім просто цим же кругом і так от запрацьовуєте. Коротше, все зрозуміло. Ця операція є в відео про армет. Там такий самий механізм, можете подивитися. Якраз на основному каналі є в українській та англійській озвучці. Ну, зараз інше зроблю та покажу, що вийшло. Ну, ось дві такі детальки. Тепер треба зробити на забральнику. Ось я розмітив лінії згинання на обох частинках. Лінія згинання на одній стороні і на другій стороні. Ось так намітили. Головне, що лінія ця перепровірена, причому вона перепровірена від центра до краю. Ну, зайвий раз треба перевіряти. І причому, ще раз зверніть увагу, що я сказав від центра сюди. Іноді буває таким чином, що простіше здається ось так поміряти, да? Але по деяким причинам іноді буває, що ця частинка вона не відповідає, трошки довше, наприклад. Потім міряємо тут, загибаємо тут, в ітогі у нас вуха від центру мають несиметричність. Тому для нас найголовніше це центр, а не якісь там края, які можна там підрізати, підкоротити і виправити легко. Ну, ось така штучка, бачите, воно ще підшліфується тут, підрівняється і буде воно супер красиво. Зараз другу зроблю пази і покажу, що буде. Верхній зубець на забральнику знаходиться. Тобто оця деталька не підходить, підходить ось ця, бачите?
Ці зроблені такі, типу, ну, як це називається? Да? Віддзеркалені, типу, да? Один до одної. Бачите? Якби я зробив ось так, то мав би зараз проблему і гемор. Я про це, знову ж таки, наперед це продумував, тому про це знав, був готовий. Ви коли робите теж, продумуйте на 3-4 кроки наперед, коли робите. Так, щоб зробити ось це, зазвичай я роблю таким чином. Я маю готову, яка, можливо, не ідеально рівненька, да? Але я просто по ній роблю малюнок, оцей, розмітку. І тому, якщо там трошки десь якось нерівно, то це все одно буде працювати. І одразу ж я малюю те, що мені треба убрати. Ось. Убираємо зубці. Дуже часто буває, задумуєшся при роботі, починаєш вирізати не те і потім перероблюєш. Так, я випиляв. Бачите, все майже підходить, але не заходить. Це така стандартна ситуація. Тоді я просто видивляюсь, тут менше міліметра тут. Наприклад, тут треба зняти ось цього зубця видно. Там, тут, коротше, на камері не видно. В общем, отак от робимо, перевіряємо, чому не влазить, підтачуємо і просто отак от вставляємо, поки не зайде. От. А потім, коли заходить вже, то треба ще і цвях загнати. Коли цвях вже зайшов, значить все ок. Все нормально. Воно таки повинно дуже плотно заходити. Цей шплінт не повинен, знаєте так, легко вистьобуватись, вилітати, бо це ж все-таки тримає захист обличчя. Якщо він буде легко випадати, то може і не супер ідеально там все, як на заводі, коли роблять, да? Бачимо деякі там щілини невеличкі. Але якщо ви подивитесь на джерело, ось на картинці, то там взагалі криво-косо зроблено. І в мене ще більш-менш нормально. Ось вушка зібрані. Одне і друге теж. Бачите, вже я зробив отвори. Це отвори для установки на купол. А ці отвори просто будуть утримувати ось ці дві частини. Бачите, ось так. Фокус, давай, фокус, ось так. Я це підрізав і ще сточив ось так, щоб воно сходило на, щоб без сходинки було, а просто з'їхало красиво і все. І тут ось фаски познімав, щоб зараз розклепати. Ось воно тепер заклепано і потім воно ще сточиться, коли буду шліфувати, воно буде западліцо зроблено, в потай типу. Не завжди виходить нормально в потай зробити, щоб прям от не було видно. Але здалеку, з метрів 2-3 видно не буде. Ось, забральник привісив. Тут головне, коли вішаємо, зберегти ось цю лінію рівненько. Наскільки це можливо. Ось, бачите, плюс-мінус рівно. Зараз можна спостерігати велику щілину ось тут. Її легко буде прибити, тобто прямо так от в зборі, просто там пригріли і просто прибили. Набагато важче змогти втримати ось цю лінію рівно і так, щоб ось тут все лягло. Це набагато довше робити, якщо робити окремо дві деталі. Накинули, прибили. Ось тут зараз щілина є, але мені здається, що її малувато, треба буде щось зробити, можливо, якось. Можливо, я просто ці отвори на басонеті просто поведу трошки вперед, щоб забральник якби виїхав сюди. От, щоб тут був запас під шкіру з бармою. Це дуже важливо. Якщо це не зробити, потім буде, після закалки буде гемор. Забрали. Піднімаються вверх. Дуже вдало вийшло, що при піднятті центра у мене теж
поки що зберігається. Потім може не буде зберігатись. Дуже часто тут воно потім не сходиться. Це не головне. Головне, щоб в закритому положенні було красиво, рівно і направлено. Зараз я шолом поставлю на відпуск, нагрію, потім постоїть воно годинки 3, саме остине. І тоді можна буде вже робити отвори і дороблювати ось цю геометрію. Бо тут ще не дорихтовано в цьому місці. Так, шолом вже остив. Тобто я його нагрів до 800 градусів і залишив на ніч. Він остигнув і відпустився. Ось наша пічечка. Ось наш шолом. Трошки тепленьке воно ще тут, да? Да, гаряче таке ще. Опа! Ось бачите, який він став темненький, цікавенький. Ось така поверхня. Ось так. Так, маємо зубило. І якраз треба виправити ось цю лінію. Бачите, я намалював як правильно, а мій холмик десь отут. Неправильно стоїть. Якраз воно зараз м'якеньке, повинно дуже легко виправитись. Ви можете помітити, що після того, як я набиваю ребро, я його дуже часто стираю мочалочкою. Діло в тому, що під маркером не завжди видно, як саме виглядає наклепана геометрія ребра. Тому для того, щоб намітити маркер треба, потім я його прибираю і вже на око бачу, де треба допрацювати, і допрацьовую. Тепер, бачите, я використовую таку площадочку для того, щоб порихтувати ось цю зону. Ребро навели ось це, сторону ось навели. Це грань, це ребро, а це грань наша. Тепер треба це ребро, але воно якби всередині, тобто частину роботи прийдеться робити звідси. Тут якраз так і треба. Бачите, лінія моя тут намальована, а впадина вона отут. То якраз тут на ковадлі можна це виправити. Ось так воно набивається чіткіше, тільки треба перевіряти. Ви бачите, тут я трохи виліз. Зараз доправлю. Так, ребра та грані я направив. Тепер воно чітке, плюс і ще коли буде шліфуватися, теж підведеться, підрівняється трошечки. Зверніть увагу, що зараз забральник вже сидить дуже гарно. Бачите, немає щілини в цьому місці. Це завдяки тому, що я, зараз покажу, пересверлив отвори нижче на сантиметр, і воно нормально сіло. І мені вдалося дуже вдало його привісити, тому що якраз потрібні зазори між забралом і куполом ось тут якраз сформувалися. В одній стороні, і інша сторона теж має такий самий зазор. О, зараз включимо світло. Зараз чи підлізе тут. Коротше, ви зрозуміли, що зазор по ось цим частинам повинен бути. Отут от зазор повинен бути.
бо сюди заходить шкіра з бармою. Якраз зараз я буду робити шкіру, зроблю, привішу і відправлю, мабуть, купол шолому кольчужнику, який вже сплете мені кольчугу, бо сам я кольчуги не роблю, тому замовляю у Тараса Козака. Ось така форма зараз. Купол порихтований, забрало порихтовано. Тобто основна така частина роботи зроблена, але залишається багато всякої дрібниці. Отвори, шкіра, ремінці, там, прорізі. Ось забральнику будуть такі вертикальні. Так, розмітив майбутні отвори для кріплення бочечок, на які буде насаджуватися шкіра, і до цієї шкіри буде вплетена сама кольчуга. Зараз я все насверлю і зроблю шкіру. До речі, коли свердлимо руками, і не тільки тоді, коли руками свердлимо, буває в момент сверління дірочка, отвір упливає в сторону. Тому ви можете помітити, що я можу нахиляти дрель в одну чи в другу сторону, щоб коригувати те, куди у мене упливає отвір. Свердлю рукою, тому що деталі завжди мають таку форму, що на станок вертикального сверління не підлізеш дуже часто. І там все одно воно пливе іноді. І там вже зі станком скоригувати не можна. Якщо воно вже в сторону пішло, то в сторону пішло. Та і все. Тут у мене свердло, яке трохи обломане. Я навіть часто спеціально обламую, воно десь ось таке. Я обламую, залишаю десь сантиметра 2 або 1,5, заточую. І тоді воно досить довго може жити, досить довго може свердлити і не ламатися. Бо довге свердло на таких кривих деталях руками або не можна сильно давити і дуже довго свердлити, або сильно давити, тоді точно зламається і все. То краще не чекати іноді, щоб воно зламалося, а одразу вкоротити та працювати. Там вже кожен сам собі вирішує, як точно робити. Отвори просвердлені, і тепер я зробив викрійку на шкіру. Це малярна лента. Коли ми її приклеюємо і вимальовуємо, тоді ми отримуємо саме такий радіус, як треба. Тому що могло б здатися, що тут все просто, да? Що ця частинка це пряма лінія, і тут такий теж відрізок. Да? Але насправді через те, що у нас шолом якби з нахилом, як би так показати, має нахил, то нижня частина нашого шолома не має форму прямого циліндра. Вона викривлена. І щоб зробити чітко, щоб шкіра лягала без зазорів, треба прямо вгадати правильний радіус. І найпростіше це малярка. Намалювали, отвори зробили, зараз я цю малярку наклею на шкіру і виріжу. А шкіри в мене нема, тому що шкіра треба чорна. Але, на моє щастя, у кольчужника є чорна шкіра, тому я так і залишу і відправлю шолом йому. Якраз тут є викрійка, та тут вирізати цю шкіру, це понти залишилось. І одразу я промальовую йому, як повинне виглядати обличчя у вирізі кольчуги. Такий виріз дуже характерний для бацинетів. Тобто він повинен бути не квадратний, не якийсь там просто тупо трикутний. Він приблизно таку форму має. Він залишає рот відкритим,
все інше повинно бути захищено. Тобто ми, маючи бацинет, вдягаючи його з кольчугою, з бармицею, маємо досить гарний захист шиї, голови. І тут у нас кольчуга буде досить довга, бо я зазвичай для спорту робимо короткі кольчуги. Це буде більш правильна версія, буде вона довга і буде ще захищати додатково плечі. Це вже як зробить, так і побачимо, як воно буде виглядати. Ось на сьогодні все. Наступним буду робити забральник, поки кольчужник буде робити мені кольчугу. Величезна подяка патронам каналу. Гроші з Патреону я використовую на волонтерство. Всім пока!